15 грудня. Спокуса. Сьогодні до Аліси прийдуть гості. Разом із мамою дівчинка зробила смачний крем для фруктів. Аліса взяла полуничку і вмочила її в крем. Вона хотіла скуштувати його на смак. Але мама попросила доньку почекати, поки прийдуть гості. Хоча Алісі дуже важко було впоратися зі спокусою і не з'їсти трохи крему, але вона послухала маму. Увечері, коли гості зібралися за столом, усі із задоволенням їли фрукти з кремом і хвалили Алісу з мамою за таку смачну святкову вечерю. Мій біблійний вірш. Не дай нам впасти в спокусу. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 13 вірш. Моя молитва. Навчи тебе любити і добро завжди творити.